Все можу. Національна лінія підтримки та відновлення. Мене звуть Анастасія. Доброго дня. Анастасія працює у проєкті консультанткою-операторкою вже 3 місяці. З понеділка по п'ятницю з 9 до 18 надає первинну консультацію клієнтам. Нам телефонує клієнт, ми виявляємо його проблему, опитуємо його, заносимо це в CRM-систему і допомагаємо у вирішенні їх питання. Загалом в команді 10 людей, 4 з яких оператори-консультанти. Обробляє кожен оператор в середньому 100-120 дзвінків на місяць. За потреби оператори перенаправляють клієнта до вузькопрофільного спеціаліста, психолога або юриста. З часом, там, через 3-7 днів, наші оператори знову зв'язуються з людиною, виясняють, чи вдалося вирішити її питання, виясняють, можливо, в неї є потреба в якомусь вирішенні якоїсь іншої проблеми. Метою нашого проєкту є саме супровід наших клієнтів від звернення до вирішення їхнього питання. Про свою діяльність повідомляють через соцмережі. Сам проєкт було запущено благодійним фондом Heroes Ukraine. Безоплатні консультації надаються переселенцям, жінкам з дітьми, ветеранам війни, родинам військових та маломобільним групам щодо різноманітних питань – від оформлення статусу ВПО до допомоги у пошуку полонених. До кожної ситуації підходять індивідуально, створюючи кейси вирішення. Це проєкт, який реалізується в місті Миколаєві та Миколаївської області, починаючи з 1 червня 2022 року. Перший етап проєкту реалізується за рахунок підтримки Міжнародного фонду відродження. За 4 місяці роботи це більше 2000 звернень від громадян Миколаївщини та іноді звертаються громадяни з всієї України. Більша частина звернень – консультації щодо отримання гуманітарної допомоги від партнерських організацій. Зараз проєкт має більше 20 партнерів, серед яких Миколаївська міська рада, обласний центр зайнятості, ЦНАП тощо. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.